Армія США передала контроль над тюрмою в Баграмі афганським правоохоронцям. Виправний заклад розташований за 50 кілометрів від столиці Кабула. Раніше в'язнів понад 3000 осіб утримували на території американської авіабази, але тепер їх усіх переселили до нового тюремного комплексу неподалік. В баграмській тюрмі утримують чимало бойовиків та терористів, президент Афганістану запевнив американців. В'язні, які становлять загрозу для національної безпеки та коаліційних сил, залишаться за ґратами. Водночас чимало арештантів, яким не висунуто звинувачень, вийдуть на волю. Афганські слідчі неодноразово звинувачували американців в застосуванні тортур. Утім, влада США та керівництво НАТО усе спростовувало, гарантуючи правозахисникам вільний доступ до в'язнів.